з Біалозерки і Сумань. Закривати дорогу. Що потрібно для того, щоб розвести цей колапс? Я вижу. Перше. Тягачі. Для того, щоб дергати машини, вести. Второе, нам треба чистити дорогу. Сергій Ніколаєв. Вот. Ну, ми прилітали, бачили, да, що колапс в 4... Да, я зараз організую сброс одеського направлення на Умань-Вінницю. Це я організую на себе. А сброс київського направлення на Білу Церкву... Ні, я маю на увазі, от Жашков є. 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 Ставище, Жашков. Я попрошу. Вопроси забезпечення пильні. А от Міністерство оборони. Ти вже дзвонив? Ніколи. А є? Так от їх треба зараз от сюди запускати. Ми можемо зараз? Так я не бачу, щоб вони шли. Та ні, ну поїхало 4 машини, там 5. Ні, ні, щоб вони пускали. Часове збереження на зараз. Не пускаємо. Саш, давай, готово. То есть здесь одна полоса. Да, да, здесь получается. Что касается питания, я думаю, вы организуете. Ну что? Да? Все. А, вот еще представитель подрядчика. Вы тоже тут остаетесь? Да, да. Все. Понятно.